Є інше питання. Я громадянин України. І я маю право ставити питання до влади. Поки я не обраний, не до мене питання мають бути. А я маю право ставити питання. Однозначно. Дуже часто сучасні політики, народні депутати звинувачують владу у якихось проблемах. Якусь владу. Мені цікаво, ви хто тоді? Яку владу ви звинувачуєте у проблемах, якщо ви і є влада? Я звик до іншого. Я звик в останні місяці до звинувачень громадян України. Так. То громадяни України ухилянти, в кавичках. То і без кавичок, це я в кавичках говорю, я ніколи людей не називаю ухилянтами. Без суда і слідства людям приписують статтю Кримінального кодексу України за ухилення від військової служби. Я вибачаюсь, але презумпцію невинуватості ніхто не скасовує, ніхто не дає право заброньованим чиновникам, депутатам, заброньованим працівникам різних громадських організацій називати людей так. Я бачу, як звинувачують в тому, що люди намагаються вчитися, люди намагаються, да, давайте елементарно, люди просто намагаються переплисти тису інколи. Це їх право. Оце їх право. Ви їх не зловили? Не зловили. Зловили, дайте їм адміністративний штраф, і люди мають право вчиняти так, як вони це роблять. Інколи розуміючи наслідки. Вони розуміють наслідки. І вони йдуть на ці злочини. Ну, дивіться, з людського, з філософської точки зору, людина має право переплисти тису, так. Але вона таким чином порушує законодавство держави, в якій живе. Власне, так, як порушують законодавство люди, які ось я їжу проспектом Берестейським кожного дня на роботу, мене обганяють на швидкості 120 люди. Вони теж порушують. Так. Але на то є держава, яка має врегульовувати ці моменти і робити всі запобіжні міри для того, щоб цих злочинів не ставалося. Угу. Тому ми бачимо зараз, що ну навіть якщо ми беремо тису, це як такий варіант, як просто відомий в суспільстві варіант, але ж це ж не один рубіж, який українці переходять. Це і гори, це і все інше. Так, так, так. І ми знаємо, що десь щось огорожено, десь є посилені пости і так далі. Плюс я, наприклад, абсолютно розділяю ті відео, які показують, що люди гинуть, коли перепливають тису. Це теж момент, який зупиняє людей, зупиняє і зберігає їх здоров'я. Але тим не менш, я абсолютно проти ганебного жарту. От ви, напевно, бачили, тону в твоїх очах, як ухилянт в тисі. Це що таке? Це відношення до громадян України під час війни? Це гумор. Це не гумор, це знущання над громадянами, це знущання над людьми, які переживають складну ситуацію. А як ви тоді ставитеся до футболок, так званого мерчу із написами «Я ухилянт»? Це гумор чи така постіронія, чи сарказм? Це протест. Протест. Це протест. Я одного разу був на конференції, вона організована була за сприяння Міністерства оборони в Харкові. І я це вже рік тому. Я говорив про те, що показував підписників каналу, показував статистику, показував, що люди, як люди сприймають, які це регіони. Тому що було багато на початку питання, хто в тебе там на каналі. Я показую, що це абсолютно всі регіони України. У мене на каналі не сваряться, у мене на каналі, на каналах немає мовних, релігійних чи інших воєн. Люди розуміють, що вони в страшній ситуації, потрібно вижити і консолідуватися. І завершив я свій виступ тим, що ганебно виграти війну у ворога і програти її всередині країни. На жаль, мене ніхто не почув. І сьогодні я бачу деяке послаблення, але це в останні буквально там 2-3 тижні, послаблення тиску на громадян. Тим не менш, на мою точку зору, чиновники мають зрозуміти, що громадяни України 2,5 роки перебувають в фактично закритій державі. Вони налякані, вони втомлені, вони психічно абсолютно виснажені. І ось такі моменти, звісно, ми не можемо їх також виправдовувати, але це протест.